10 жовтня відбулось пленарне засідання позачергової 28-ї сесії Смілянської районної ради. На сам початок голова Смілянської РДА Олександр Беззубий представив своїх нових підлеглих. Нещодавно був призначений його першим заступником Роман Співак, а заступником з гуманітарних питань – Сергій Глізніцов. Має великий досвід управлінський, більше 10 років. У банківській сфері державним службовцем не був, це його перша посада на державній службі. Відповідальна людина, займається у нас по розподілу економікою, ЖКХ, дороги, співпраці з правоохоронними органами. І заступник з гуманітарних питань, Кузнецов Сергій Володимирович, я думаю, його представляти вам менше треба, ви його всі добре знаєте, він працював в пенсійному фонді, в обласному пенсійному фонді, в податковій працював. Ну, державний службовець, виконання. 24 роки. Далі депутати перейшли до розгляду питань порядку денного. Їх було лише два. Перше – про зміни до рішення районної ради від 28 жовтня 2016 року про програму розвитку дорожньої інфраструктури і фінансування робіт, пов'язаних з будівництвом, реконструкцією, ремонтом та утриманням автомобільних доріг загального користування місцевого значення у Смілянському районі. Аргументував перегляд рішення перший заступник голови РДА тим, що потрібно внести зміни у частині співфінансування на ремонт дороги Н-01. Простішою мовою – це дорога в бік Кам'янки. З державного бюджету на ці об'єми ремонту виділяється майже 61,5 мільйон гривень. Із Смілянського районного бюджету заплановано виділити 500 тисяч. Сільські ради Смілянщини прогнозовано назбирають на ці потреби 369 тисяч гривень. У саму програму ми залишаємо одну нашу дорогу Н-01. І відстань, яка буде ремонтуватися, згідно нових даних, з 205 кілометра 280 метрів по 213 кілометр цієї траси. Це виїзд із міста Сміла і по напрямку на Кам'янку. Ця дорога ремонтується на сьогодні, вже роботи ведуться з двох сторін. З нашої сторони ведуться роботи в напрямку Кам'янки і з боку Кам'янки роботи ведуться теж. Посередині там є участок, який ремонтувався раніше, там ми до нього доходимо і далі ремонтні роботи будуть призупинені. Відповідно змін у програмі, які депутати підтримали, вони внесли і коригування у районний бюджет. Ще влітку, коли підіймалося питання про виділення цих 500 тисяч на Кам'янську трасу, більшість районних обранців висловлювалися категорично проти. Адже, мовляв, і у Смілянському районі розбитих вщент доріг вистачає. Тож, в першу чергу потрібно бюджетні кошти виділяти на ремонт своїх автошляхів. Але голові районної ради Володимиру Грошеву вдалося об'єднати думку депутатів. І врешті-решт вони проголосували за виділення коштів на співфінансування ремонту дороги Н-01.